Жага до творчості, то ушитки тко має можливість видіти красоту творення, переймаються тим і змагаються поміж собою у всьому іскусстві, відкрити про себе і других щось ліпшого і кращого. Так все стало і в родині Ісаків, що живуть при Боржавському на Іршавщині. Не вірите та повзирайте на твори іскусства, котрі уставлені в музеї народної архітектури та побуту. Виставка Антоніни і Ольги Дурди, матері і дочки, перш за все, відмінною від всіх інших виставок, тим, що вона йде в глибокі родинні корні. Антоніна Іванівна, дочка відомого на Закарпатті і на Іршавщині, скульптора, людини творчої Івана Юрійовича Ісака. Я дуже добре знаю цю родину і тому мені легко про це говорити. Насправді, ну, це люди, які присвятили себе духовності, творчості. В принципі, Іршавщина завжди опиралася на Приборжавське, а в Приборжавському саме на цю родину. Всі виставки, які проходять в залах Музею народної архітектури та побуту, кожна є надзвичайно особливою, цікавою і неповторною. Тому що це творчий звіт майстрині, майстрів, які розкривають надзвичайно широкий діапазон творчих зацікавлень автора. Ну, а якщо говорити про нинішню виставку, яка експонується в залах, ну, тут уже дійсно, як кажуть, душа радіє, тому що ми бачимо творчий сімейний тандем – доньку і маму. Але більше того, я вам хочу сказати, що ця, кажуть, родина, вона продовжує найкращі традиції народного мистецтва, які, скажімо так, народилися на нашій землі закарпатській, а в цій родині вона народилася і в їхній хаті рідній, тому що і батько Іван Ісак – це відомий на Закарпатті і далеко за межами Закарпаття різдбяр. До речі, твори цього великого майстра різця знаходяться в фондовому зібранні нашого музею. Так що абсолютно не дивно, що донька і внучка продовжує найкращі традиції народного мистецтва. Найстарший із родини – добре знаний різдбяр по дереву Іван Ісак. Його роботи з величезним успіхом були прийняті на виставках у Києві, Москві, Чехії, Мадярщині та других странах світу. Та то і не чудо, бо позираючи на роботи цього майстра, гейби говориш із живим челядником. У них видиш душу горянина, його болі і тривоги, його радість і щастя. А й бо путь його до творчості був не таким легким. Все любить згадувати, як він почав малювати. Їх було в сім'ї семеро. Безумовно, був заможний, дідик був заможний, він це рахував куркульом, були в нього дві пари волів, були коні, у колгосп забрали все, і збрую, і все на світі, батьки казали, все бір, як хочеш, ну, та дав. А дуже много ще і так лишило було землі, він був бабчин, отець був у Америці, та заробив гроші, та прийшов, та на всі гроші купив землю, та дуже много треба було копати, робити, а він був старший. Та коли читав, бать малював, та бабка на нього ся дуже сважала. Так, каже, раз задула книжку, ще й, каже, бурштинок до неї, що видав, воду упала у потік. Та, каже, так їм шкодував за ту книжку, бо він ривав, каже, або, ну, що було робити? Бабка не давала, бо вона казала, що копати треба, діти малі бавити треба, та казав, що знався спрятати та малювати на каменьові. Ти в білу глину, а ватюглем із огня малювати на каміннях. Та, каже, всі каміння там були, вони високо в горах жили. Та усі каміння, каже, були помальовані всяду. То, каже, моя перша була графіка. Від роботи кожної йде дух майстра. Той настрій, ну, натхнення, яке його посвятило в той момент, коли він придумав ту роботу і робив. Але вкладається частинка душі. І, звичайно, коли я дивлюся на дідусьові роботи, то йде якась така енергія своя, рідна, і, ну, дуже приємно спостерігати за тим, як він виконує роботи. Наскільки, ви розумієте, майстер відчуває пластичні можливості того матеріалу, з яким він працює.
неповторно, просто неповторно. Ти дивишся і думаєш, ніби за розміром вони не є такими великими, ці роботи, але вони є монументальними. Монументальні по своїй наповненості, по своєму глибинному змісту. Тому що автор хоче розказати, як жив край, чим він займався, як народ, розумієте, відчував свій край і що він хотів сказати. Він хотів сказати про душу народу, про його думки, про його сподівання і про все те, що ми сьогодні маємо. Живемо в країні, живемо в багатій країні, талановитий народом і багато народом, тому що народ любить свій край, прославляє свій край в усьому. Хто на якій ниві працює? Цей автор працює в дереві. І ми дуже і дуже раді, що ці роботи автора знаходяться у нас в музеї. І те, що сьогодні на виставці представлені прекрасні роботи із дерева, це давні роботи Івана Юрійовича, ми бачимо продовження у роботах дочки, у роботах внучки Івана Юрійовича. Тому це вражає. Вражає своєю, так би мовити, масштабністю, вражає різними напрямками у декоративно-прикладному мистецтві. Антоніна Дурда послідувала по стопам нянька і у 1983 році закінчила Ужгородське училище прикладного іскусства імені Адальберта Ірделі, відділ кераміки. Вона лауреат всеукраїнських та міжнародних виставок народного іскусства. Антоніна Дурда робить в різних жанрах іскусства – кераміка, живопис, батик. Але і зараз вона ще у творчих поїсках. Чистована Антоніна, що про вас значить творчість? Творчість, знаєте, як, навірно, як поклик душі. З дитинства я любила малювати, батьки мене до того привчали. І, так сказати, продовження можна починати ще із дальшої такої позиції. Моя бабка дуже красиво малювала і грала на скрипці, що і є продовженням у моїй сім'ї. Моя мама малювала, моя мама теж художник. І з батьком вчилися на одному курсі, і відповідно я вже і брат теж закінчили Ужгородське училище. Працюємо кожний по своєму профілю, я керамік, він по дереву. А вже так сказати, якщо бабка вже грала на скрипці, то в мене діти теж грають на скрипках. В залах у нас можна прослідкувати, як цікаво і неповторно працюють майстрині і в кераміці, і працюють в живопису. Так що зацікавленість у майстрів дуже-дуже широка. Неповторні за своїм оригінальним рішенням роботи, а підґрунтям вони мають народне мистецтво, наш фольклор, наші надзвичайно цікаві легенди, наші прислів'я. Тому якщо розглядаємо декоративні тарілки, то ми бачимо, скільки мудрості в них, скільки, знаєте, такого живого гумору закарпатського, який можна почути, проглядаючи ці роботи. Вони ж є інформаційним, абсолютно інформаційним матеріалом, носієм символів добра, краси в народному мистецтві. Коли нянько різав, це наблюдали за ним? Безумовно, і ще й помагала, і шліфувала, і натирала, і все, помагали ми. А як же ж, ми ж діти все крутилися біля нього, різці дивилися, не давали нам різці в руки брати, але ж, що сказати, і що саме цікаве, мене весь час, скільки себе пам'ятаю, поражала нянькова композиція. Він усе собі робив такі малесенькі зарисовочки, і на основі тих зарисовок він собі вже творив свою ідею. Та весь час, я весь час, пам'ятаю, їх прятала, нікому не давала, у секреті держала, що я взяла ту зарисовочку і заховала. І в мене і тепер є напрятано повно всяких зарисовочок нянькових, бо вони мені дуже чомусь рідні, теплі, близькі, ідейні. Я практично з них інколи беру та черпаю усі його такі ідеї давні, що він не встиг воплотити, а я собі вже так маленько підкрадую. Він знає про це, каже, а у мене виділась таку композицію, виділась таку зарисовочку, бери та зроби. Заходиш в зал,
і зачарована. Ти дивишся, думаєш, Боже мій милий, я можу прочитати весь наш край закарпатський, і гори, і долини, і річки наші, і неповторні наші ліси, тому що там все-все є. Настільки композиційно вирішено яскраво, настільки мальовничо живописно, а яка вибір і технік, адже там і батік, така складна техніка. Я не могла намилуватися тим натюрмортом соняшники. Таке відчуття, ніби я знаходжуся на полі, яке висаджене це поле нашими соняшниками. Ну, а якщо говорити про символи, ну, символи природи нашої, нашого сонця, нашого чистого блакитного неба, а я дивилася на ці соняшники, прослідковувала, навіть читала, знаєте, не саму форму квітки, а її зміст. Адже тло соняшників – це ж зернятка. Оці зернятка майстриня сіє на своєму полотні, в кераміці сіє тої неповторної образотворчої краси і надзвичайно своєрідною, якою відмічена саме наша закарпатська школа. Спілкуємося і творимо разом, один одному підказуємо. Я йому щось, ну, я мало чого можу підказати своєму нянькою, бо він вже ж у мене ідеал. Майстер. Да, а він мені підказує весь час. Ну, повім вам, що тяжко ужити за дерево. Мамка як сприймала захоплення нянька? Тож, різала, то було не захоплення, то був практично у свій час заробіток, бо він створив був сувенірний цех на основі своїх же ж робіт. Дуже багато і на ВДНХ виставлялися роботи, одержували усякі нагороди наші роботи у цеху. Так що була можливість така працювати і мамці, і нянькові у цій сфері. На столі у нас такі файні пищалки. Може, заграєте, слухайте якусь файну, таку приборжавську мелодію? На високій полонині. А з Коломийку? Мало з фальшом. Ісходя з того, що я не музикант, а й лише художник, та я вмію свистульки робити та й окарінки, а й бо грати на них не дуже вмію. Як то ви прийшли до тих свистульок? Тож, один час я дуже зацікавилася, і в мене чомусь вони шипіли. Ну, декотрі є такі, що не вдаються. Мало є шиплячий такий звук. Та просто одно літо я просиділа повністю лише із свистульками, доки я їх не навчила робити ідеально. І мусили свистульки мої співати «Верховину свідку ти наш». Коли співали «Верховину свідку ти наш», тоді я ставила їх у той ряд, що добрі. Хорошо, пойдет. А якщо чуть-чуть шипіли чи щось там або м'яла, або там віддавала дітям гратися. Як думаєте, свистульки ті мають душу? Обов'язково. Глина, яка співає, яка говорить за себе сама. Я собі думаю, що мусить мати душу, тому що іще древні скіфи, коли приходили із узбережжя Чорного моря, сюди приходили зустрічати весну, бо тут було все тепліше і було доста коням паші. Та вони приходили сюди, та ту й ліпили із нашої закарпатської глини, ліпили свистульки, присвистували весну і щастя. Такі пташечки ліпили закарпатські. І по повір'ю, така пташечка глиняна присвистує щастя. І ви собі думаєте, чому? Я теж спочатку думаю, ну присвистує щастя, ну що там такого дуже щасливого? Роби, свищи, та й ні. Мені то продам та присвисне, ні? Якось щось там з грошами щастя. А комусь, пояснюю, бере людина, ну, допустим, такого віку, нехай навіть бальзаківського, бере людина свищик, дитяча ігрушка, рано встає, свиснула, засвистіло, усміхнулася, так день пішов. Приходить вечором втомлена з роботи, страшна, та лише упасти на постіль, та й все. Засвистіла, у п'ятці усміхнула. І вже собі лягає, вже все добре. Видиться, що єрунда, а щастечко прийшло, кусочок, малесеньке щастя. Або усміхнешся, нись усміхнешся, завтра усміхнешся, післязавтра, не кажеш, та людина щаслива. Так що точно присвистує, перевірено.
Ваші роботи пастельні мають такий гарний колорит, інтелігентний. Як ви цією технікою захопились? Опять-таки з-за нянька, бо він казав, що це прирожденний графік. Ти мусиш графічно робити, ти мусиш у графіці робити, то бери олівець, ти малюй. Ну, а олівець це ми мало все-таки один колір чорно-білі фотографії, а вже колір, пастельні кольори, якщо використовувати, то ж та сама графіка, то пастель то ж не живопис, то графіка. Та видно із-за того, якщо я прирожденний графік, то мушу я займатися і пастеллю. А пастеллю, крім того, і приємно займатися. Як це створювати ваші роботи? У мене є малесенький такий етюдничок, у якому є усе для роботи. Маслом писати мало треба, збиратися, холст великий з собою втягнути. А то етюдничок, усе коло мене, все в машині, все зо мною, все чемоданчик. І де хожу, я всі свої роботи робила із натури. Я зовсім нічого не придумувала, зовсім нічого не з фотографії не робила. Ото, що у мене є роботи всі, ото я вся до там була. Пісенка – то заробіток, це то дань моді традиції. Ну, коли як? В даному випадку в мене як це стало? У нас, я працюю у школі мистецтв, та коли перед Великоднем треба робити пісенки, то я мушу придумувати усякими методами. Ми і бісером викладаємо пісенки, і на повозку, воском малюємо, і мусимо ліпити з кераміки. Усяке. Із-за того і пішло писанкарство, бо я мушу раз придумати, зробити, показати дітям, а то вже діти зможуть щось зробити. Писанка – то живий організм? Безумовно. Сама писанка, чи крашенка, чи писанка, чи як, вона є символом вічного життя, так? Вроді мертвоє щось, ні? Ну, це не натуральна писанка, не то, а глиняна. Або все рівно яйце, воно є мертвоє, воно не живий організм. А з нього се народжує живий організм. Він є символом вічного життя, тому що вроді мертвий, вроді перебуває у спокої, а живенький, там щось це теплить живесенькою, і буде рости, буде. І оп'ять та ж сама історія, оп'ять знесе яєчко, з яєчка се лупить пітятко. Тому вона і є символом Великодня, символом відродження життя. Що би треба зробити, щоб народне іскусство жило, щоб все-таки відроджувалося? Сіяти його, сіяти між людьми, пояснювати. Я такий так шлях веду, аби діти у нас у селі Приборжавському, аби діти точно знали, яка в нас вишивка була, які традиції були. І ми на основі цього стараємося свої роботи робити. Будь-то живопис, будь-то рисуночок, хоч що вони роблять, що вони малюють, що вони думають, усе на основі своїх сільських традицій. Бо я так рахую, якщо вони будуть знати про Леонардо да Вінчі, то добре, але якщо вони не будуть знати своїх сільських нюансів, то вони туди, ну які вони жителі Закарпаття, то які вони будуть творці, якщо вони свого не знають. То я стараюся про все, навчити їх про своє, показати їм, аби оцінили, аби знали, що в тому між всіма, аби могли пройтися залом, я їх вожу постійно на виставки, бо вони моглися пройти залом та казати, і це наша вишивка, і це в нас, аби вони все розуміли, що в то своє, та тоді не вмирає мистецтво ніякої. Ви працюєте вчителем, як діти, є талановиті? Є. Діти, знаєте, оп'ять-таки, діти, ота глина, із якої можеш ліпити, що хочете. Хоч свищик, хоч писаночку, хоч що хочете, хоч фігурку. Діти, що з нього ліпите, ото з них і є. Причому із любих дітей. Я так дивлюся, я набираю, стараюся набирати малесеньких діточок, із них можеш ліпити все. Не є неталановитих дітей. Ольга Дурда обрала от дідика і мамки ушиткою ліпшою. А й біде своїм путем у творчості. Вона, окрім того, що кінчила відділ кераміки Закарпатського художнього інституту, паралельно училася на народному відділі по класу скрипка в Ужгородському коледжі культури і іскусства. У неї своєобразна і сучасна манера подачі ідеї, котра базується на народних традиціях, на тому подґрунті, котрий держить світ нашої землі.
І все мені ся видить дуже інтересно. Творчість для кожного художника – це у кожного своє розуміння, свій підхід. Але для мене, я думаю, що це якби не так якось по-мистецькому, не так інформаційно то можна розуміти, а я розумію то як свободу. Свободу не таку саму свободу, а свободу душі, свобода думки. Якщо людина творча, може бути і не художник творчим, творчою людиною. Якщо людина творча, то обов'язково вона якась вільна, буде щаслива обов'язково, тому що не прискіплюється до якоїсь буденності, а живуть тою красотою, свободою життя. Беруть від життя всю... По велінню серця? Да, по велінню серця. Ну, ти самого маличку, навірно, спостерігала, як дідик там ріже, чи якісь мали туди емоції. Так, якщо говорити про ту ланочку творчості художню, то, звичайно, що виросла в такій сім'ї, що постійно творчість була навкруги мене, не було чогось другого. Була творчість. І, звичайно, створюється людина від того, що її оточує. І мене оточувала завжди творчість. І до дідика підемо, там дідик, у нього своя творчість. Дідик дуже багато нам підказував, учив нас малювати, коли ми поступали. Бо вчилася в коледжі Адальберта Ределі, у Журицькому коледжі мистецтв. То коли я туди поступала, дідик мене теж готував, і брата готував. І мама дуже багато нам підказувала, допомагала, казала, як треба робити. Що із самого дитинства, навіть ще дуже малі роки, я не сиділа просто так, що десь посидіти, подивитися телевізор, а обов'язково щось в руках або в'язання, або десь щось малювати, або там вже дуже в нас було творче дитинство, бо батько любив музику. Нас записали на уроки скрипки, і він постійно нас просив, ану заграй з Коломийку, ану маленько там, маленько заіграй. І ми робили їм цілі концерти, ми грали їм з Коломийки, то, звичайно, ми писали собі сценарії, ну нам було тоді десь, може, по років від 5 і до 8, до 10 ми робили їм такі концерти. Ми їм продавали білети, вони приходили на концерти. Много сте заробили? Добре було заробляти з татом, тому що він нам платив за Коломийки. Якщо заграти йому одну Коломийку, то 10 копійок стояло. Я йому заграю 100 Коломийок, гроші в карман, та й можеш іти вже у школу на другий день. Дуже було добре у дитинстві, так бізнес ішов, як має бути. Я виділа твою дипломну роботу, дуже ми все поробили, у нас вона виконана, називається вишиванка, а й у мене такі асоціації, як мотовило. Це знаєш, що таке мотовило? Звичайно, вона так серединка схожа на мотовило, само собою, як в принципі, і ми домагалися того, щоб дипломна була схожа до народного духу, щоб вона несла такий якийсь народний дух. Саму кераміку я виконала, як і писанки там є, що символізує вічність, і наша вишивка, щоб пішла в вічність, бо тому що це використана там вишивка приборжавська, характерні ромби і ці всі такі орнаменти. Геометричні. Так, да, геометричні орнаменти, і на тарілках я використала ці ромби, ну це дуже приборжавські. Ну, в принципі, орнамент, який використовується на вишиванці, довгані приборжавській, долі рукавом, там і цей хвіст. Там ромби, вони розтягнуті, всякі, ну, в принципі, самі геометричні фігури. Цей орнамент я так собі вирішила, ну, по-своєму, але увіковічнити. Зробити його у кераміці, тому що десь може тканина, ну, така була думка, що може тканина десь і не так довго зберігається, як кераміка збережеться. І чомусь я так рішила, ну, захотіла втілити вишивку у кераміці. І зробила таку дипломну. Скрипки не маєш твої кипила себе, шкода. Ні, скрипку не взяла. Заграла би з Коломийку, то я би ти теж верла пару купів. Я не за копійки я граю. Я граю для того, щоб у людей був гарний настрій. Все це робиться для гарного настрою, для щастя і для росту. А мотанки то дань моді, це то все-таки традиція. Вони як оберіги сприймалися давно. Люди виконували їх як символічний оберіг і іграшку для дітей. Але свою мотанку я вже думаю, що це не стільки просто оберіг, це вже авторська лялька. Можливо, десь прикраса, продовження традицій і оберіг. Я їх виконую багато, у мене стоїть багато. Вони для мене всі як берегині, бо в кожній є частинка моєї душі. Мені якось
приємно дивитися, оцінювати, котра мені як більше получилося, вдалася. Для Антоніни щастя то що? Я не знаю, бо мені сяє, що я дуже щаслива, Бога людина та майже щастя в то все. У мене четверо дітей, я дуже щаслива, є внучок уже 5 років, я дуже щаслива, що вони є. Сім'я хороша, все, все. Не гроші однозначно, бо чомусь вони пливуть. А щастя присвистувати дуже важливо. Ну, хоча я все стараюся все робити для того, аби мені було добре. От щастя, знаєте, що все-таки щастя? Щастя то, коли людина задоволена всім, що в неї є. Не тим, що у когось є, а тим, що в неї є. Щастя для мене – це те, що я вмію радуватися кожному дню і дякувати Богу за те, що Він мені подарив. Кожний челядник, котрий приходить у цей світ, має реалізувати тут і таланти, котрима його наділив Господь. Все добре розуміє родина Ісак Дурда. В їх роботах чувствуєш велику тягу робити щось файне, а тим самим збагатити світ прекрасним і добрим. І на їм усьому Господь подержить сухташ.